протест проти ТЦК. Дивіться, як місцеві бустують. У Врохті на Івано-Франківщині не сподобався людям блокпост, на якому військові ТЦК та СП перевіряють документи. У нас просто вже за ці 2 місяці отак застало. Вірите чи ні? Не може достатньо. Поїдьте на Буковель. Ви тимчасово поставили, щоб перевірити порядок в'їзду і, можливо, доставлення прикордоння ухилянців, які осіб, які ухиляються від призову. Які мають намір порушити державний кордон, вхід в Рохти, вхід і далі так через гори, через Оверли, в Румунію. Через блокпост, за словами протестуючих, до них відмовляються їхати туристи. Ви розумієте, тут виробництва немає. Є туризм, який люди приймають, є торговельні підприємства. Ви сьогодні приїхали, виловлюєте, ви ніби створюєте умови для ТЦК. Ви зупинили прикордонник. А той гестапоїзд прийшов і зразу витягає. З поїзда витягає, з машини витягає. Люди не їдуть сюди і їхати не будуть, а нам треба жити. Пояснення військових не задовільнили протестуючих. Ми вам даємо час виїхати з Ворохти і ніде ви в Ворохті на центральній дорозі стояти не будете. Це вам гарантуємо. Ми вас знесемо, скільки би вас там не було. У ході протесту відбулась сутичка, під час якої побили автомобіль та нанесли тілесних ушкоджень 47-річному співробітнику ТЦК, після чого його доставили у лікарню. Все, баста, хлопці, не порушуйте закон, не треба вам сидіти. Скотина ти паршива, ти на людей їдеш, ти п***. Та чого ти на машину довбив, ти дебіл, я п***, ти скотину. Івано-Франківський центр комплектування і соціальної підтримки оперативно надав пояснення того, що сталося. Сьогодні жителі Ворохти почали конфлікт. Напали на військовослужбовця ТЦК та побили його машину. Даний військовослужбовець був поранений та воював за подібних осіб. Така подяка. Нам не зрозуміло, проти чого протестують місцеві жителі. Проти своїх же односельчан, які воюють зараз і захищають нашу країну. Проти сотень тисяч чоловіків, які ризикують життям і воюють за нашу державу. Можливо, місцеві протестують взагалі проти України. Ці питання риторичні. Правоохоронні органи розпочали розслідування нападу на військовослужбовця територіального центру комплектування та соціальної підтримки у селищі Ворохта. Про це повідомила прес-служба поліції на Івано-Франківщині. Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео з камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб. Потерпілого доставили в лікувальний заклад. За фактом протиправних дій слідчі розпочали кримінальні провадження за хуліганство та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.